Україна практично вперше піднялась на 17 пунктів і стала 24-ю країною в світі. До речі, ми разом з німцями практично обіймаємо ті самі щаблини. В глобальному індексі розміщення трудових і бізнес-ресурсів, він називається Global Service Location Index. Тобто ми піднялись, не дивлячись на війну, не дивлячись на складну ситуацію, ми піднялись на 17 пунктів. Друга позитивна новина – це Bloomberg заявив про те, що Україна стала в перших 50 світових країнах з найбільш інноваційною економікою. Третя позитивна новина – вчора Могеріні заявила про те, що в країні дійсно, в Україні проходить процес реформ. І це Європейський Союз визнає. Тобто тут же виникає питання, судді хто? Судді ті, які дають гроші, які дають інвестиції. Четверта новина сьогодні, єврокомісар Мальстром заявила про те, що також реформи проходять і процес в Україні йде. Тобто дуже багато речей зроблено. І треба усвідомити, що ці речі, вони потребують часу. Оцінку про реформи дають не ті, які рвуться до влади. А оцінку реформ в першу чергу дають міжнародні фінансові інститути, Європейський Союз, наші західні партнери. Оцінка – це те, що було. А зараз треба рухатись далі. І для того, щоб цей рух продовжувався, нам, звичайно, треба мати політичну єдність, і нам, звичайно, треба далі продовжувати програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що саме програма співпраці з Міжнародним валютним фондом є ще однією засадничим принципом для економічної стабільності в країні.